побачити на власні очі, щоб потім розповісти цивілізованому світу. Харків відвідав міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс. Він побував на місцях останнього масованого ракетного удару, який росіяни завдали 23 січня. Подивився, як харківські школярі навчаються під землею. Який меседж повезе литовський дипломат у Європу, розкаже моя колега Світлана Шакера. Габріеліс Ландсбергіс оглядає наслідки російського терору Харкова. 23 січня агресор випустив по місту 18 ракет. Біля будинку в селищі Жуковського, у який поцілила російська ракета, тривають відновлювальні роботи. Сусідні будинки й досі без світла. З-під завалів, на жаль, мертвими діставали цілі сім'ї. Це чоловік, дружина, діти. Тобто це ціле фактично покоління знищується Росією. Обстріли продовжуються. Кожен обстріл – це руйнація житла. Кожен обстріл – це загиблі, поранені. Це цивільні люди. Це діти. Це просто така, знаєте, геноцид проти України, проти української нації. А це руїни в історичній частині міста. Понівечені стіни Національної академії правових наук України і згорілі автівки у дворі. Це наслідки останнього удару по місту Харкову. Це ракетами С-300 зруйнували академію правових наук. Як ви бачите, жодного військового об'єкту, чи військового, чи підприємства, чи установи немає в принципі. Тобто тут виключно житлові, тобто будинки і історична забудова. Пан Ландсбергіс цікавиться, в яких умовах тепер живуть люди, які залишилися без помешкань після ракетних ударів. У нас є гуртожитки, які у нас є в наших вишах. І оскільки студенти виїхали з міста, ми домовилися з вишами, що там ми будемо розташовувати вимушених переселенців, людей, які потребують житла після таких прильотів. Європейський дипломат поклав квіти до пам'ятника загиблим дітям і спустився до метрошколи, де у безпечному підземеллі змушені вчитися харківські діти. Вам подобається тут? Дружня Литва багато чого зробила, щоб підтримати Україну в її боротьбі проти російської агресії. Нині від країни-союзниці очікують підтримки гуманітарної. В області нині живе півмільйона внутрішньопереміщених осіб. І політичної. Світ не повинен втомлюватися від війни в Україні. Топ найпріоритетніших речей, які нам потрібні, це перш за все протиповітряна система оборони. Це основний меседж, який я повезу назад. Литва не може надати такі протиповітряні системи оборони, але є інші речі, які ми можемо зробити. Ми говорили про допомогу в гуманітарній царині для вимушених переселенців, оскільки їм потрібно надавати житло, харчування. Це та ланка, де ми можемо допомогти. Спільно з Євросоюзом Литовська Республіка планує виділити кошти на будівництво в Україні 6 сучасних укриттів. Одне з них зведуть на Харківщині. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».